типичный миланский скверик. Зашли подивитись. Це музей природи. Ну, гарне. Ну, людина відпочиває. Якийсь таконик. Ну, дуже гарний музей. Ось там якісь козочки. Може, так і не можна. Коник з яйцем і медузами. Люди відпочивають. Такий собі Мілан, не зовсім туристичний. Подивимося, що там поблизу. Ось можна читати про коника. Відповідальне по твоїй тіні.